ось. Вот такой бак. Сюда хочу на 300 литров. Сегодня купили. Цена 1780. Цей бак. Сам по себе не тяжелый. Давай покажу, где он будет. Вот все тут. Вот все так. Вот так будет бак. И мы. Нормально будет. Вот. Вот так. Тут я сделаю ее крепление. Бах. Вот такий, короче, такого типа бак, я думаю, буде нормально. І дядь Саня закінчив корито. Ось здорове корито, що він зробив. Це вчора Віка вже покрасила. А ось маленьке, що він доробив. Ось так. Ну, а це я вже показував, тому просто не покрашене, теж таке. Ось із-за тих кусків, що я давав йому із порізаної лісниці, із ступенек, ось отакі корита. Оце одне корито сюди для щелевого сарая з головою схватить. Ось, покажи. Бо казала, що дядь Саня, чи він зробить і корита. Ну, дивіться. Все отак ось погробив, поварив. Все отак, ну, все чітко зробив. Ось. З цієї сторони я все попроварював повністю, всі шви, все сплошняком поварив. І отлично. Його одного хватить отут якраз на 20 штук. На 20 голов пойде. А якщо я так прикидував по корму, ну сюди в районі, ну в районі десь так, кілограм влізе корма. Тобто у мене одна мішалка робить 50 кілограм, от дві мішалки сюди влізе 100 кілограм. І на 20 штук 100 кілограм, я думаю, хватить на пару днів. Ну я плюс-мінус, я точно не вважав, у мене запис є, скільки вони в день з'їдають, в якому возрасті. Ну як, приміру, що засипав, мені навіть на день хватить, насипати утром і все, а на наступний день опять утром насипати. Мене і так устраює. Я просто кажу, що одного корита хватить з головою сюди. Якщо вони будуть відкриті без перегородки, то одного хватить. А це, оце корито і те в мене там на будущем теж є плани. Якщо все, дай Бог, нормально буде, то теж зроблю. Ось вчора Віка, ну, покрасила вона вчора красила корита і покрасила перегородку, що я зробив. Оце все із кусків. Куски арматури у мене були і куски профільків тих, що я купив. Вона теж їх покрасила, так все вийшло. Я зробив отакі штирі, просто заносиш, повсовував, ну, типу, як там трубочки приварені. Зараз покажу, як вона ставиться, і далі покажу це по сараю. Отак виходить, заніс її і в пази вставив. І входив, ну, в трубки. А тут просто болтик якийсь прикрутить, щоб вони не піднімали. Тут і так само отут. Також вчора покрасили цю дверь,
Віка покрасила цю дверь. Що я поробив? Замазав тут, а угол був відпавший. Там він вивалено було, ще Сашко замазав, але не домазав, бо випадало, я вчора домазав. Той угол теж з клеєм хорошо замішав і зробив той угол. І також тут зробив проход. Ще не висохло, але сохне. Тобто проход повністю замазав. Все позамазував, ці дверки вже теж робочі. От, пожалуйста. Оце виходить сарай на 20 голов. 20 голов від корма і сарай, де не треба убирати. Тобто вони тут ходять і мене оце, що найбільше утішає, те, що не треба убирати. І тут ж так само ця, я зайшов і закрив за собою. Все, отак виходить. Це більше відділення. Тут виходить, я взяв там 2,20 ширина, а тут, не пам'ятаю точно, міряв. Не пам'ятаю, коротше. Ну, коротше, трошки шире. Щоб в мене зараз два різних покоління, різниця в них 20 днів. Цих, що старших, сюди їх 9 штук, а цих, що менші, їх 11 штук сюди. Ну і так недільку побудуть примерно. І потім я уберу цю перегородку, вона в мене сйомна, і все, хай всі будуть на одному кориті. Корито буде там стоять. Те здорове, коричневе оте. А поки временно туди прикручу корито до щелевих і все. Ну, для малих. А потім вони знюхаються за недільку, беру перегородку взагалі і хай буде. А потім вже, як, допустимо, під Новий год останеться там скільки штук здорових, а мені нову партію треба, 20 штук. Я 20 штук сюди загнав у більшу, а в мене тут штук 5-6 жде своєї очереді на м'ясо. А ці підростають, їм тепліше буде з цима, і потім опять перегородку убрав, все, ці 20 штук на вольному вигулі. Ну, то есть планую так. Що мені зараз залишилося доробити? Зараз на даний момент буду прибивати сюди пінопласт, утеплю фронтон 100 мм пінопластом. Він в мене є в наличі, то есть мені купляти нічого не треба, грибки я вже купив. Це зробить, потім вокруг витяжки обіб'ю. Типа як окантовочку з бруска теж треба буде покрасити, щоб не сиріло. Бо вдруг вода буде капати, конденсат, щоб не втекло по потолку, як в мене в тому сараї теж така ошибка була. А втекло на брусочок і капало вниз. Ну, коли буде сильний конденсат, допустимо, зимою. І, бак уже куплений. Бак закріпить, зробити для бака рамку. Закріпити, і з бака піде трубочки, вода, ось сюди одна поїлка двойна, і сюди одна двойна, регулюємо. Ну і все, і можна запускати буде. Якраз так, як я і хотів, зараз мух уже трошки починає меншати, і то ще з недільку мух буде менше, і я думаю, будемо запускати сюди, і все. Також ми відбили, де буде іти окантовка нижня. А вверху все побілим. Побілим це, побілим, ну я не знаю, там пінопласт так білий. І забілим тут, де фронтон вже замочили. І звісті вона замочена у відрі. Вже все готово. І також я повибивав угли, де повипадали учора. Тут, отут дуже багато було, воно ще й не висохло, то встисло. Тут поробив, і тут поробив, теж угол зробив. І виходить, ось я виходжу, виходить ось, я відкрив двері, бо вже двері на ніч може і закривати треба, в нас ночі плюс 8, тобто вже прохладненько. Двері відкрив, вони не виходять. Я тут заглянув, що тут, так, тут в кормушці, к примеру, є. Оцій здоровій, а вона здоровенька. І тут в маленьких заглянув, тут кормушки, є. В кого нема, зайшов, добавив.
перегородку. Я дверки, я спочатку думав, і дверки зробити перегородку, типа більше трошки, щоб в дверці.